Доброго дня! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. І у найближчі півгодини ми будемо говорити про долю українських річок, про проблему вимирання водойм на Дніпропетровщині. Сьогодні наш гість – Вадим Манюк, кандидат біологічних наук, еколог. Я вас вітаю, дякую, що прийшли. І давайте розпочнемо з того, що наскільки це глобальна проблема. І я отут, коли готувалася до прес-конференції, знайшла таку досить невтішну статистику про те, що на Дніпропетровщині абсолютно чистих річок немає взагалі. Найзабрудненішими вважаються річки Кривого Рогу і найчистішою річка Оріль. Наскільки це от станом на зараз відповідає дійсності? І глобальне питання, що з цим робити, як з цим боротися і чим взагалі це загрожує і Дніпропетровщині, і Україні в цілому? Ну, по-перше, ця тема глобальна, правильно, абсолютно. Вона актуальна для фактично для більшості країн світу на сьогодні. І річки зараз зникають, вмирають, висихають, мілішають навіть в таких, здавалося б, суто обводнених регіонах, як Волинь українська, Полісся. Там, причому я от нещодавно теж, розбираючись з цими всіма проблемами, побачив дуже цікаву карту. Карту, де дуже ймовірне висихання річок в найближчий час. Так от цікаво, що по Україні, я поки що не зрозумів, яка методика була, але по Україні найбільш небезпечні райони для висихання річок – це якраз північ України, а не південь. І причини цьому – це якраз неправильні підходи до управління річковими системами. І я би розділив цю проблему одразу на дві складових – чисті річки і живі річки. Чиста річка – це річка з чистою водою, очевидно. А жива річка – це річка, яка не зарегульована або мінімально зарегульована техногенними і різними антропогенними спорудами і так далі. Так у нас от в нашому регіоні багато гостріша, власне, як і от всій Європі, проблема саме зарегулювання річок. Коли річка стає зарегульованою, вона перестає бути річкою, і це якраз тягне за собою той весь ланцюг наступних проблем – забруднення, застоювання води, замулювання. І так далі, і так далі. Тобто перша причина все ж таки є в регулюванні річок. Бачите, я кажу, управління річками. У нас насправді зараз така ситуація, що всі водойми, фактично, які є в нашому регіоні, які більшість водойм, які є в Україні, річкових, особливо проточних водойм, вони всі управляються штучно, в штучному режимі. Тобто природних річок, як таких, майже не лишилося. А хто має відповідати за управління річками? Ну, має відповідати держава через низку відповідальних структур. У нас є басейнове управління водосховищ в області, у нас, конкретно, якщо говорити про область, у нас є обласне управління водного господарства. Очевидно, це перші структури, які мають відповідати за управління річками. Ви як еколог, я знаю, що ви не один у нас в області і в місті, що є ціла група екологів, які постійно моніторять цю тему, опікуються. Ви виходите з ними на зв'язок? Є якийсь діалог між тими, хто небайдужий? І діалог хто... є, і він дуже складний, насправді. Все не так просто і неоднозначно, тому що різні науковці, в тому числі, в першу чергу, бачать по-різному, як лікувати річки, як ним управляти. І це одна з найбільших проблем от на сьогодні, як виявилося. Я, якщо можна, прокоментую, проілюструю на прикладі річки Оріль якраз. Так, як ти сказав, найчистіша річка. Річка Оріль, ну, два слова, вона чи справді найчистіша, це всіх бентежить, коли чують таку фразу, все відносно. І її можна вважати однією з найчистіших річок і України, і нашого регіону, тому що по всій довжині басейну річки немає великих промислових підприємств, і це вже ставить її, ну, в такі пріоритетні умови порівняно з річками Криворіжжя або Павлоградського регіону і так далі. От, але ясно, що в ній не ідеальна вода, що вона також дуже сильно зарегульована на багатьох ділянках, але залишається з усіх річок інших все ж таки кращою, чистішою, в тому числі і по прозорості води, якщо так сказати. Хоча прозора вода – це не завжди означає чиста вода, але в Орілі якраз ситуація з цим нормальна. Так от, річка Оріль для нас більш цікавою є тим, що вона зберегла природний характер русла.
Тобто от русло, по якому тече річка весь рік, воно от таке, як має бути на справжній річці, з перекатами, з плесами, з омутами, ну ями такі от глибокі, які вириває річка під час весняної повені, і потім ці ями вони так і зберігаються. Тобто це дуже неоднорідна така структура, дуже різноманітна. От є такі місця, де річка Оріль розливається до 200 метрів шириною, майже як Дніпро по ширині, потім вона звужується до 1 метру. І оця така от пульсація, оце різноманіття, воно якраз і робить її справжньою живою річкою. Вона живе, дихає, тече. От. І зараз от у неї навколо Орелі склалася дуже резонансна така ситуація, тому що річка дуже сильно обміліла. Рівень води от буквально 30 сантиметрів понизі вже в Царичанському районі, всього 30 сантиметрів. Звісно, що місцеві жителі занепокоєні дуже сильно цією ситуацією і, можливо, як от реакція на цю ситуацію виникає проєкт минулому році. Ідея така зробити, ну як називається в проєкті, ремонт річки Орелі, тобто її нібито прочистку там і покращення гідрорежиму. А насправді це такий хибний шлях, тому що на річці замість того, щоб відродити природний режим, пропонують створити ще більш штучні умови. Тобто влаштувати такі штучні перекати, підняти рівень води в одних місцях, в інших поглибити русло. Тобто такі в останню живу природну річку пропонують ще більше зарегулювати. Частина науковців виступила категорично проти такого проєкту, частина науковців вважають, можливо, щиро вважають, що це правильно, і тільки так ми можемо врятувати річку. І от зараз точаться баталії, в тому числі між науковцями, як бути насправді. До якої ви особисто концепції більш схильні? Як все ж таки врятувати Оріль? Я схильний до концепції здорового глузду, вивчення ситуації спочатку, тому що цей проєкт, там, попри те, що можливо сама ідея правильна, я не кажу, що там все неправильно в цьому проєкті, але він навіть не зрозуміло на чому ґрунтується, тому що річку Оріль системно ніхто не вивчав останні десятиріччя. І всього один водомірний пост, який зараз лишився, і той працює в такому напівнормальному режимі, тобто деякі показники не знімаються вже також багато років. Ми просто навіть не знаємо, що об'єктивно відбувається на річці. І там головна причина, от зараз проблема, це падіння рівня води в річці, тобто в річці немає води. Чому, власне, вона обміліла? Обміліла. Цей проєкт, він нічого не додасть до водності. Води скільки було, стільки й лишиться. Він просто переформатує структуру русла в одному місці, але річка – це величезна система, це величезний басейн. Річка Оріль 350 приблизно кілометрів її довжина русла, плюс притоки. От, і це ніяк не враховано в цьому проєкті. Що буде зверху в потечі, що буде на притоках. От просто в одному місці, такі, знаєте, от ми намагаємося ліквідувати наслідки, зовсім не думаючи про причини, про першу причину. І я, звісно, на позиції зараз, щоб цей проєкт повністю відхилити і розробляти зовсім інші заходи, фактично з чистого аркушу, для цього підійти по басейновому принципу, тобто оцінити ситуацію в усьому басейні річки і поступово рухатися по напрямку відновлення гідрорежиму, справжнього відновлення, а не штучного його регулювання. Це в усьому світі зараз пріоритетна концепція. От нещодавно і в Одесі відбулася велика конференція, де українські гідрологи з різних установ говорили про саме про пріоритетність демонтажу дамб, розгородження цих всіх штучних споруд, гребель і відновлення справжнього водного. Тобто, от є такий хороший термін, з якого ми почали, жива річка. Тобто вона тече по своєму природному руслу. Якщо русло змінене, його треба повернути максимально наблизити до того природного стану, поетапно, не за один рік. Якщо річку, ну ту ж саму річку Ріль, її ж багато десятиріч змінювали, не за один раз. От вона дійсно змінена. І от треба повертати поступово, крок за кроком, от її до того стану, в якому вона була колись. Ця проблема з річками ще накладається на зміни, об'єктивні зміни клімату. Це дуже важливо. І дійсно природна водність річок зменшується. І в цих умовах ми особливо повинні обережно ставитися до цих всіх втручань. Інакше ми просто втратимо. Розумієте, цей проєкт, чому я категорично проти особисто цього проєкту? Тому що після його реалізації річка Оріль фактично теж вже перестане бути тією річкою, якою вона є зараз. Давайте поговоримо про Дніпро. Ще Давай. Три роки тому екологи давали невтішні прогнози, що якщо нічого зараз не робити, то Дніпро перетвориться на таку систему болот.
і говорили, що може це статися там через 300 років. Вже цьогоріч екологи говорять, що у нас є 100 років, що потрібно щось робити негайно. Чи насправді от така катастрофічна у нас ситуація з Дніпром? Бо, в принципі, ми то робимо якісь висновки, дніпряни, з того, що бачимо в нашому місті, у нас реальна ситуація, ну, м'яко кажучи, не дуже, бо Дніпро починає цвісти ще, не знаю, мабуть, вже в кінці травня вже з'являються там водорослі. Як в інших регіонах, де протікає Дніпро, і чи реально така ситуація у нас? Ситуація з Дніпром це перша і головна проблема, якщо говорити про річки і про питну воду взагалі в нашій державі. Дніпро має величезний басейн, але основна його частина розташована в Україні. І він зараз фактично як річка вже не існує. От каскад із водосховища, який був побудований в радянську добу, він повністю перетворив Дніпро з природної величезної річки на так само величезну штучну систему з водосховищ. Каскад водосховищ, які повністю регулюються. От, тобто, що відбувається? Залежно від того, як регулюється рівень води на греблях в каскаді Дніпровського водосховища, від цього залежить життя же всіх малих річок і взагалі всіх водойм і підземних вод. Тобто, якщо там, скажімо, в певний період весною, коли має бути велика повінь, а в Дніпрі стоїть висока вода, то відповідно і на малих річках швидкість течії в рази менша, тому що річці нікуди стікати. Вона загороджена, тут стоїть підпор водосховища. І так само весною навіть оцю штучну систему, і, наприклад, можна було б пускати велику течію по Дніпру через каскад водосховища, і тоді Дніпро хоч трішечки міг би якось себе промивати. Але цього не роблять штучно, тому що там є там побоювання, а раптом когось десь затопить, або там не витримає десь гребля чи ще щось. І фактично ми перекрили повністю рух на Дніпрі. Величезна маса, це сотні тисяч, це мільйони кубометрів мулу, піску, органічних осадів, які накопичуються в річці з усієї фактично України майже, це все лишається тут, на дні. Це величезні обсяги просто матеріалу, і природно річка все це промивала, частину відкладала на береги, частину змивала в море. Зараз цього всього немає, все це залишається під греблями водосховищ, залишається на дні водосховищ. І от ті сценарії щодо кількості років, скільки ще Дніпро проіснує, ну, хоча б в такому режимі водосховищ, це все, кажуть, різниця тільки може бути там в роках. 100 років, 200, 300 – це вже деталі. Факт в тому, що це станеться. І це станеться багато швидше. Я хочу назвати цифру іншу. Ще коли проєктували першу греблю на Дніпрі, Дніпро-ГЕС, тоді автори проєкту, не хто інший, а самі автори проєкту, говорили і писали в своєму звіті, в проєкті, що водосховище зможе експлуатуватися 80 років всього. Уже ці 80 років пройшли. І єдине, що, мабуть, врятувало наше конкретно водосховище, те, що от і в нас в Дніпрі, біля Дніпро-ГЕСу, яке утворилося, це те, що вище по Дніпру пізніше було побудовано Щеканівське, Київське, Кременчуцьке водосховище, і вони частину цього піску мулу перехопили на себе. І сюди потрапляє в рази менше. Інакше би, я думаю, цей прогноз був би повністю виправданий, і вже б ми, наше водосховище було повністю замулене. На дні, от там, де були Дніпрові пороги, от неподалік від нашого міста, лежать десятки, місцями там це може 2-3 метри, а місцями, де ями, де спокійно було тече, там лежать десятки метрів суцільного шару цих наносних мулів, пісків. І тому Дніпро міліше, з берегів він поступово заростає, там, де мілина стає меншою, туди заходить уже прибережна рослинність, очерет, потім за ними йде вже і дерева, і багато таких уже ділянок, які заросли, тобто площа водосховища вже скоротилася. І це тільки одного. Така ж сам, ще гірша ситуація на великих водосховищах, типу Каховського, Канівського, де величезні ці мілководдя, вони дуже перегріваються влітку, вони випаровують величезну масу води, яка б могла бути використана корисно, скажімо так. Так, і от це все призводить до цих от утворення шару синьо-зелених водоростей. До речі, от останні спроби
за допомогою риб рятувати водосховища, що є травоїдні риби, які їдять водорості. Але ж це черговий самообман. Це можливо хороша спроба, але теж невдала, тому що рибоїдні риби типу товстолоба, вони не їдять сині зелені водорості. Вони їдять нормальні водорості, зелені, ті, що зовсім інші природні. Сині зелені водорості потрапляють у шлунок до них туди, і вони там просто капсулюються в такий слузовий такий мішечок і виводяться неперетравленими, тому що вони токсичними є для них. От, тому це не вихід також. І, ну, єдиний спосіб рятувати Дніпро – це врятувати його, так як я казав, теж вернути йому проточний режим. Хочемо ми цього, не хочемо. У нас є тільки два шляхи. Або ми через достатньо короткий час отримуємо дійсно просто багато боліт на місці дніпровських водосховищ, або ми розмонтуємо або спустимо у всякому разі рівень Дніпра і влаштуємо проточний режим, приблизно такий, який був до затоплення. Ну, так роблять в усьому світі на великих греблях, от американці. Але ж, дивіться, щоб американці демонтували якусь велику греблю масштабну, вони розробляють кілька років проєкт, і цей проєкт розрахований так само на 30 років реалізації. Це не за один рік все робиться. Якщо ми зараз сидимо, буксуємо, нічого не відбувається, то потім це все затягнеться ще на роки. Не треба гальмувати, треба щось робити зараз. У нас залишається буквально 5 хвилин. Давайте от таке питання, воно теж досить глобальне, але це забудова берегів. Чи достатньо у нас наразі в законодавстві прогалин, от щоб люди могли це робити, люди, фірми, чи потрібно нам зміни в законі, чи потрібно просто притримуватися закону? Ми ще років 15-20 тому говорили, що водний кодекс України, він прописаний достатньо нормально, чітко, це непоганий закон. Можна було б, якщо б він реалізувався, можна було б забути про всі ці проблеми. Тому що по водному кодексу чітко є прибережно-захисні смуги, це взагалі недоторкані смуги вздовж річок, які так само всі забудовуються. І є водоохоронні зони так само, там, якщо там водний кодекс, коли він приймався, тільки на рік того його прийняття, от ті, які історично вже були забудовані ділянки річок, їх вже можна було залишити. Все інше вже з того моменту не можна було забудовувати. Все, абсолютно все це поза законом. Те ж відбулося там після 93-го року десь так. От, тобто, якби цей закон запрацював, просто йому треба дати життя цьому закону. В принципі, законодавча база нормальна, головне, щоб вона працювала. Так, і тоді ми будемо мати певні результати, так? Але для цього треба, от, скажімо, в прямому сенсі, ми розуміємо, щоб з іншим було зрозуміло, є забудова в водоохоронній зоні, її треба демонтувати повністю, виконати рішення там, по суду. Ну, для цього ж... Знову ж таки, потрібне рішення суду, і це все рівно процес, який затягнутий по часу. Тобто, якщо ми почнемо зараз, у нас є можливість врятувати Дніпро. Ну, ви розумієте, проблема забудови, вона вторинна, тобто на деяких ділянках річки, якщо відновити гідрорежим, вся ця нелегальна забудова просто буде затоплена. Вона просто попливе. Треба дати попередження, шановні, от ваші всі забудови незаконні, у вас є там місяць, щоб виселитися, бо через місяць піде затоплення, і все. Я думаю, це буде хорошим уроком для всіх інших. Що стосується от галузі законодавства щодо забруднення злив сточних вод, який відбувається у нас, працює, не працює, щось варто змінити? Розумієте, цей закон теж він має працювати, але ж ясно, що він не працює. Якби він працював, як би могло так статися, що взагалі зовсім не очищені води в таких містах, як Запоріжжя, Дніпро, просто от прямо током витікають із заводів під набережним, прямо на очах усіх городян. Це відбувається десятиріччями. Ясно, що закон не працює. По закону такого в принципі не може бути. Без очисних споруд жодна вода і без очистки вона не може потрапити в річку. Так що тут так само законодавство є. Хоча би його навчитись виконувати для початку. Хоча, звісно, я за те, щоб воно розвивалося і було ще більш суворе. В цьому плані, однозначно, треба рухатись. У нас буквально 3 хвилинки, є питання? Ми не зовсім ушли в сторону теми малих рік. Ви могли би сказати, за останні 20-30 років, може 50 років, скільки на Дніпропетровщині малих рік ісчезло? І состояние яких зараз вас тривожить? Мене бентежить стан всіх малих річок, без винятку. У кожної є проблеми, це однозначно. Ну, найбільш проблемна все ж таки Оріль та ж сама, тому що
зараз якраз той момент, коли ми її або можемо врятувати, або можемо втратити зовсім. Тому це дуже мене бентежить, як найбільш така актуальна проблема. Але мене також бентежать такі річки, як Мокра Сура, там теж дуже катастрофічна ситуація. Бентежить мене і Самара. Ми просто якось за Самару замовчимо, але там гірша ситуація, ніж на Орелі, просто це така, тривала така проблема, до якої вже хронічна, до якої ми вже як начебто і звикли, але там дуже гостра також ситуація стоїть. А так, в принципі, всі річки, Інгулець той же самий. Будь-яку річку можна взяти, буде та ж сама. За останні 20, 30, 50 років скільки зникло з карти Дніпропетровщини? Ми до цього часу не рахували, це не так просто. І що значить зникла? От чи зникла річка Самоткань, якщо вона колись текла, була повноводною, а зараз її там глибина пів метра, її можна перейти в деяких місцях. Або річка Базавлук, яка також місцями повністю пересихає. От вона влітку пересихає по руслу, можна ходити пішки. Мабуть, це вже втрачена річка, мабуть. Так? От. Тому тут немає такої. Але весною все ж таки вода з'являється, вона тече знову. Я думаю, що все ж таки не треба так ставити питання, скільки в нас втрачено річок. Нам просто сказати, які в катастрофічному стані і які треба рятувати в першу чергу. І, до речі, є статистика, що у нас в області приблизно 500, трошки більше 500 річок, півтисячі, і з них приблизно половина вже є втраченими. Тобто 200 там з чимось, 270 з одними цифрами, з іншими 240. Це типа Базавлука і Самоткані, да? Ну, так? Це невеличкі водойми. Це невеликі річки. Ну як, якщо у нас є водотік довжиною десь більше 10 кілометрів, то це вже мала річка. І можна останнє питання. Обласна держадміністрація останні кілька років реалізує програму відновлення річок. Як ви до неї ставитесь, одним словом? Дуже негативно. Якщо певний період ми придивлялися і сподівалися, що там є раціональне зерно, то останні події, як кажуть, вже пройшло тривалий час після реалізації проєктів, певний там 5-7 років на деяких річках, 3 роки. І ми бачимо тепер вже по факту, що всі ці проєкти, наслідки їх негативні, більше ніж позитивні. Тобто річки, нещодавня ситуація з Мокрою Сурою весною, коли там зникла вода зовсім так само, після реалізації такого проєкту. Дуже нехороша ситуація на річці Заплавка, яка після реалізації такого проєкту і русло скоротилося, вже висохло на 3 кілометри, от, розумієте, повністю зникло. Так що, на жаль, це були невдалі проєкти. Ми не знаємо, чому так сталося, зараз це все треба аналізувати і думати, як рухатись далі, тому що величезні кошти витрачення, результат не тільки нульовий, а ще й негативний, на жаль. Дякую вам велике, на жаль. Час прес-конференції закінчився. Дякую вам велике. Я нагадаю, що ми говорили з нашим гостем Вадимом Манюком, екологом, кандидатом біологічних наук, про долю українських річок, про проблеми маленьких і великих річок на Дніпропетровщині. Ми з вами зустрінемося в прес-центрі вже буквально за 20 хвилин. До зустрічі, не перемикайтеся, залишайтесь відкритими.